Дякую, студія. Зараз ми розпочинаємо брифінг групи народних депутатів від фракції «Блок Петра Порошенка» на чолі з Оксаною Продан. Прошу. Прошу. Прошу, починайте. Доброго ранку. Вчора в залі було багато дискусій стосовно НАЗК, багато дискусій стосовно корупції, і ми вирішили підкреслити те, що на цьому тижні парламент провалив голосування по створенню нового складу Рахункової палати. Парламент голосував за 9 кандидатів. Найбільше голосів з усіх кандидатів до нового складу Рахункової палати отримав представник групи «Удар» в парламенті Валерій Пацкан. За нього проголосувало 291 народний депутат. Це найбільша кількість підтримки. Разом з тим, деякі фракції відмовилися голосувати за новий склад, за весь новий склад, оновлений, для того, щоб Рахункова палата почала працювати. Ми абсолютно переконані в тому, що не голосували за новий склад Рахункової палати ті фракції, які не хотять боротьби з корупцією, які прикривають старим складом Рахункової палати ті корупційні справи, які були останні роки, і ті, які насправді хочуть залишити діючу корупційну систему в органах влади. Разом з тим, група «Удар» заявляє, що ми будемо продовжувати боротьбу з корупцією, і ми не дозволимо старому збереженому складу Рахункової палати продовжувати прикривати собою корупційні справи при витрачанні державних коштів. Ми вже сьогодні починаємо роботу, контроль за діяльністю кожного члена Рахункової палати і заставимо Рахункову палату навіть в тому збереженому корупціонерами складі працювати на громаду і на народ України. Ми заставимо кожного члена залишеної старої Рахункової палати звітувати про те, що вони робили, як вони робили і які саме справи стосовно корупціонерів передали до правоохоронних органів. Дорогі земляки, хотілося б ще раз звернути увагу, що нерезультативне голосування за склад Рахункової палати не просто знизило рівень боротьби з корупцією в Україні, а й знизила інституційну спроможність самої Верховної Ради впливати на процеси навколо контролю публічних фінансів. Ми з вами всі стали свідками, що 291 голос підтримав нашого колегу, народного депутата Валерія Пацкана. В той самий час за повну підтримку рішення по оновлення складу тільки 211. В мене є пряме запитання до колег, які, голосувавши за склад особистий, не підтримали його в цілому. Де ваше прагнення оновлення Рахункової палати, боротьби з корупцією, яку чекає український народ, і врешті-решт прагнення змін? Хочу, як член бюджетного комітету, надати гарантії того, що ми якомога швидше приймемо участь у розгляді поновлених подань і співбесід з оновленим складом цієї комісії. Але хочу звернутися до всіх колег народних депутатів України про недопущення в подальшому такого голосування. Дякую. Шановні колеги, дещо, як на мій погляд, незаміченим на достатньому рівні відбулися події, які у вівторок відбувалися в Верховній Раді щодо призначення нового складу Рахункової палати України. Оскільки це найвищий контролюючий орган і той інструмент, яким володіє саме Верховна Рада України для того, щоб здійснювати ефективний парламентський контроль не тільки за видатками державного бюджету, але в тому числі і за доходами державного бюджету. Я хочу зауважити, що у нас в чинному законодавстві передбачено, що кожен орган, міністерство чи центральний орган виконавчої влади, він підзвітний і підконтрольний Рахунковій палаті України, і саме від висновків
Рахункової палати України залежить ефективність роботи того чи іншого міністерства чи того чи іншого центрального органу виконавчої влади. І те, що сьогодні Рахункова палата бездіяльна, якраз говорить про те, що ми не маємо можливість ефективно здійснити цей контроль і притягнути до відповідальності тих чи керівників відомств, чи центральних органів виконавчої влади, які здійснюють витрачання чи забезпечують дохідну частину своїх доходів. Саме тому у вівторок ми намагалися обрати новий склад Рахункової палати. Я хочу зауважити лише на одному моменті, що за 9 кандидатур, які були обрані, віддавали свої голоса найбільше фракції. Більше того, що мене дуже здивувало, віддавали наші колеги по коаліції «Народний фронт». І всі 9 цих кандидатів були підтримані, в тому числі і голосами цієї фракції. Натомість, коли стало питання про голосування і затвердження в цілому складу Рахункової палати, чомусь позиція наших колег по коаліції, вона була змінена. Я можу тільки здогадуватись, в чому причина такого рішення, але вважаю, що той мандат довіри, який був висловлений нашому колезі, члену групи «УДАР», у парламенті Валерію Пацкану 291 голос, я впевнений, що цей мандат довіри буде висловлений і повторно, коли відбудеться новий конкурс на новий склад Рахункової палати України. Дякую. Дякую вам за інформацію. Брифінг завершено. Студія.